Вітаю, 16 година в прямому ефірі телеканалу «ЮА Донбас» новини, і їх розповім вам я, Катерина Тиріна. Вогонь на шахті «Покровська» не вщухає. Друга південна лава горить четвертий день. Як розповів голова Незалежної профспілки гірників України Михайло Волинець, наразі шахта працює на аварійній ділянці. З вогнем цілодобово борються співробітники гірничо-рятувальної служби. Вчора загерметизували цей простір, де йде горіння. Поставили 5 перемичок герметичних, бетонні перемички ставили, як стіну, на виробках, для того, щоб припинити подачу кисню. Щоб не поступало повітря разом з киснем. А не буде кисню, тоді сподіваються, що може за 2 місяці загасне пожежа. Попередня пожежа, яка в січні трапилася, там потихеньку воно горить. Там не вдалося затушити. Нагадаю, на шахті «Покровська» ввечері 16 квітня вибухнув метан. Семеро гірників отримали травми. 4 із них вже виписали на амбулаторне лікування. 2 знаходяться у опіковому відділенні Краматорської лікарні номер 3. За інформацією завідуючого відділенням Олега Андрієва, вони у задовільному стані. Ще один шахтар лікується у Мирнограді. 100 тисяч літрів бензину на більш ніж 2,5 мільйони гривень незаконно продав житель Грубіжного. Як розповів заступник начальника оперативного управління підрозділу «Фантом» Максим Гуськов, оперативники фіскальної служби виявили нелегальну заправку, яка працювала півроку. За літр 92-го там просили 26 гривень. От, будь ласка, сливається у нас бензин на незаконну заправку. Бензин идет. Я покажу, куда оно заливается. И вот емкости у нас. Пожалуйста. Вот у нас сотрудники. Поднимите голову, пожалуйста. Я не хочу, чтобы мы снимали. Цей бензин реалізовував громадянин України, мешканець міста Рубіжного, нелегально, без будь-яких дозвільних документів, без реєстрації як суб'єкта господарської діяльності. Було вилучено товарно-матеріальні цінності на цій нелегальній заправці, підпільній заправці, а саме це бензин марки А92, близько 2 тисяч літрів, автомобіль, яким підвозився цей бензин. Погодження бензину наразі встановлюють. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Незаконне виготовлення, зберігання і збут підакцизних товарів». Власнику заправки загрожує штраф до 17 850 гривень або обмеження волі на срок до 3 років. Сон на бджолиних вуликах, вправи зі зброєю та спілкування зі школярами – це методи психологічної реабілітації атовців, які впроваджують у Кропивницькому. За словами координатора проєкту «Захисник Кіровоградщини» Олега Вітрова, бійців запрошуватимуть на обласні змагання школярів, а в госпіталі для ветеранів війни вони можуть пройти курс терапії бджолами. Там також наразі створюють кімнату соціальної адаптації, де з військовими працюватимуть психологи. Ми будемо проводити змагання із стрільби, давати їм можливість постріляти, прочувствувати себе потрібними. І це, мабуть, один із видів таких реабілітацій. Таку програму використовують і в Америці, і в Європі. Кругом воно дійсно хорошо себе показує. Не факт, що вони це будуть колись використовувати, так, цю роботу зі зброєю ще колись в житті. Але оця впевненість, що вони зможуть це зробити, це додає такої психологічної стабільності, розумієте, внутрішньої для чоловіка, який воював і який може, кожен, хто воював, розуміє, що це може повторитися. Йому назавжди залишиться 25. У Полтаві відкрили меморіальну дошку воїну АТО Вадиму Мірінцю. Хлопець був мінометником 92-ї бригади. Він прослужив 1,5 місяці і загинув від кулі снайпера поблизу міста Щастя. Він був людиною миру, а не війни. Так про загиблого Вадима Мірінця говорить його одногрупник Євген Петренко. Чоловіки навчалися разом у Полтавському технікумі харчових технологій.
Вадим завжди був надійним, добрим. Він ніколи не вступав в конфліктні ситуації. Мені коли сказали, що Вадима не стало, я навіть зразу не повірив, тому що навіть не знав, що він в антитерористичній операції. Меморіальну дошку Вадиму відкрили на будівлі коледжу, де той навчався. Я отця і сина, і Святого Духа. Амінь. Вадима мобілізували до лав Збройних сил України 4 серпня 2014-го. Він служив мінометником у 92-й окремій механізованій бригаді. 20 вересня цього ж року о пів на п'яту ранку загинув від кулі снайпера біля Щастя на Луганщині. Хлопцю було 25. Коли почули звістку про Вадима, про його загибель, зразу перед очима, чесно вам кажу, навіть одяг пам'ятаю, от в якому він ходив. Кожного року ми будемо згадувати його, в день загибелі його будемо згадувати. У музеї у нас є куточок пам'яті Вадима. Вадима поховали у його рідній Дикилівці Зіньківського району. У травні 2015-го його посмертно нагородили орденом «За мужність 3-го ступеню». Кожен як чоловіка мрії там були, про сім'ю, про все мрії були. Був безконфліктний чоловік такий, ну, добре навчався і добре такий спілкувалися. Ну, отзивчивий був. Лілія Пархоменко, Олег Бондаренко. Події. Жителі білокуракинської багатоповерхівки на кварталі Миру 20-й день дихають трупним запахом. Тоді в їхньому будинку власною смертю помер чоловік. Тіло пролежало у квартирі зо 10 днів. Сусіди помітили, що чоловік не виходить на вулицю та викликали поліцейських та рятувальників. Хто тепер має усунути запах? Далі в матеріалі. Віталій із дружиною та двома дітьми мешкає по сусідству із квартирою померлого. Запах же то є, стається. Діти маленькі бігають. Ну, як би сказати, що жити то далі продовжується, ну а як далі жити, не обработано нічого. Ми дуже поруч наші двері, тому що хоча б були в другу сторону відкривати. Ну, це якраз ми знаходимося на одній площадці з цією квартирою. І я навіть сама хлоркою потрусила, ну хлоркою зараз запах іде. А далі, скажу, нельзя ні двері не відкрити. І так як у мене маленька дитина, це дуже-дуже неприємно. За словами голови лікаря Центру первинної медико-санітарної допомоги Віталія Лунякіна, трупний запах здоров'ю жителів не шкодить. Квартира є не закритою територією, вона провітрюється, тобто в цих умовах це зовсім не шкідливо. Просто провітрити ту квартиру, відчинити вікна і потрібно помити цю територію, обробити дезінфікуючими засобами і все пройде. У померлого лишився рідний брат. Той є прямим спадкоємцем майна, каже начальниця бюро правової допомоги Ірина Коряк. Якщо він має право володіння, користування, то він має можливості усунути наслідки, вжити заходів щодо усунення наслідків. Тобто до нього ця вимога може бути направлена. Відносно користувача житла може бути складено адмінпротокол та зобов'язання вчинити певні дії. Брат померлого живе в Харкові. Журналісти події зв'язалися з чоловіком телефоном. Ну, у мене там займається товариш. Він мені вчора подзвонив і сказав, що квартира вже вимита і все зроблено. Наша знімальна група на собі відчула, що запах і після прибирання нікуди не подівся. Олена Зверхановська, «Події». 24 баки для роздільного збору сміття встановили у 7 школах Волновахи та міському творчому центрі «Молоді». Нагадаю, у березні ініціативна група виграла міні-грант для покращення екології в місті. Агентство США з міжнародного розвитку надало їм 30 тисяч гривень. Реалізувати проєкт мають за 45 днів. Я думаю, це дуже хороша ідея для школи, тому що дуже глобальна проблема людства і всього світу є утилізація мусора і сортировка його. І тому я вважаю, що це хороший шаг дітей, навчити взрослих і наше підростаюче покоління слідити за своєю окружаючою природою. В дальнішому у нас вже є определені намітки на дальнішу нашу, так сказати, діяльність в плані улучшення екології в місті. На даний момент нами, так сказати, задумано вже, ну, з учетом того, що іщемо фінансування на приобретення спеціальних
и, так сказать, контейнеров для сбора батареек и ртутных люминесцентных ламп. За підрахунками Дмитра, для Волновахи потрібно щонайменше 10 таких контейнерів. Вартість одного складає від 500 до кількох тисяч гривень. І на цьому наш інформаційний випуск добіг кінця. Слідкуйте за розвитком подій на нашій сторінці у Facebook. А якщо ви хочете поділитися інформацією з нашими журналістами, телефонуйте за номером, що зараз на екрані. Залишайтеся з телеканалом UA Донбас. Наступний випуск новин вже о 17:00. До зустрічі!